Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні, як завжди, у цій порі, в п'ятницю, ми в прямому ефірі з міським головою міста Івано-Франківська Русланом Марцинким. Вітаю, пане Руслане. Доброго вечора. Ми працюємо сьогодні в прямому ефірі, оскільки в минулому тижні ми не мали можливості через поїздку Руслана Романовича в Херсон поговорити з вами в прямому ефірі, тож телефонні лінії відкриті. Телефонуйте, будьте активними, якщо вас щось цікавить, то намагайтеся додзвонитися до нас, а ми будемо давати всі відповіді на ваші запитання. Руслане Романовичу, дякую, що завітали. Знаю, що тиждень пробіг, і зазвичай ці тижні надзвичайно швидко біжать, не дивлячись на те, що і спекотне літо, але тим не менше багато роботи пройшло і зроблено за цей період часу. Знаю, що саме цього тижня ви представили колективу КП «Електроавтотранс» нового директора Віталія Голутяка. Розкажіть про цю людину, чому саме зупинилися на цій особистості і що чекає, яка доля керівника, який очолював стільки років це підприємство, тобто що він, ким він буде, що йому запропонували і так далі. Що Леонід Іванович залишається в структурі як заступником. Леоніду Івановичу 71 рік, величезний досвід, понад 40 років праці на цьому підприємстві. З самого початку, коли воно було засноване. Ну, тобто це його рідне підприємство, якщо так його життя, і тому ми прийняли рішення. Він достатньо багато має цього досвіду, і сплав молодості досвіду може принести результат. Віталій Голутяк працював заступником керівника водоканалу, водокетехпрому нашого підприємства. Він відповідав за реалізацію проекту Світового банку, який успішно був реалізований, зокрема, щодо заміни очисних споруд. Mm-hmm. Тому він знає, як залучати кошти. Тобто як це було ще при минулій каденції, якщо так, я не помиляюся. Він, ще... він працював 6 років, працював на тій посаді. Ну, здобув неоцінений досвід, тому що достатньо такий великий проект. І відповідальні, тому що все-таки це кошти європейські. 8,5 мільйонів євро, тобто це достатньо великі кошти. І одне з завдань його – це залучення коштів в комунальний транспорт. І вже є певні напрацювання. Ну, зокрема, вже зараз на підприємстві ми підписали угоду попередню про тролейбуси. Вони вийдуть на День Незалежності. Це ми плануємо 5 тролейбусів запустити. На День Незалежності ще 5 до Покрови, до 14 жовтня. Це бувші в житку тролейбуси за кордону, які їздили в Австрії. Я думаю, що це такий непоганий старт як нового керівника. Окрім того, 16 серпня приїжджають представники Європейського банку реконструкції та розвитку. Ми вже підписуємо угоду про закупівлю, про допомогу в будівництві підстанції, фінансування підстанції, яка дозволить нам продовжити лінію тролейбусів в район Сільпо і села Крихівці, а також закупівлю 40 нових тролейбусів. І тому я думаю, що це достатньо така амбіційна угода. Якщо ми б це зробили, ну, це зовсім кардинально би поміняло навіть ринок послуг в місті Франківську. Частка комунального транспорту збільшиться. Ну, орієнтовно поставка березень-квітень, якщо все буде добре, нових тролейбусів. Але я думаю, що саме заради цього був змінений керівник, який має досвід у цьому. Леонід Іванович знає багато технічної сторони, там збережені фахівці, які можуть будь-який тролейбус зібрати, розібрати. Ну, а це важливо, так, насправді, поремонтувати це є дуже важливо. В тяжких умовах, не таких умовах, як працюють за кордоном, а в наших умовах, коли є і ожеледа, коли є достатньо сніги, тому... В таких критичних моментах, коли дійсно техніка має тому працювати. Тому стоїть так. Достатньо такий амбіційний план, і згодом десь, можливо, і втрутитися і в такі перевезення, не тільки тролейбусні, а і в перевезення, де є маршрутки. Ну, зокрема, ви знаєте, зараз 27-й маршрут виграний комунальним підприємством, тобто десь закупівля і автобусів для того, щоб на цьому рейсі був комунальний транспорт. Тому стоять щоб була конкуренція. Щоб була конкуренція, щоб була все-таки частка комунального транспорту має збільшуватися. Амбіційний план – це 4 мільйона пасажиропотоку в рік. Тобто станом на сьогодні це десь 1,5 мільйона, 1,6 мільйона. Ну, це ж величезне вливання коштів і в бюджет, якщо це комунальний транспорт. Перше, це екологічний транспорт, по-друге, ціна в тролейбусі набагато дешевше, це соціальний транспорт. Ну, і по-другому, сказати, ви все-таки будете мати вплив на цих людей, тому що це державна структура і вплив є. Однозначно, це комунальне підприємство, і воно буде виконувати, навіть якщо якісь певні труднощі є, воно буде виконувати ці послуги.
Тому це великий позитив комунальний. Чому в багатьох європейських країнах все-таки частка комунального транспорту є 60, 70 і 80%. Тобто, а в нас ну, десь приблизно це є зараз 18-20%, тобто пасажиропотоку. Ну, це невелика цифра. Хоча в 90-х було зовсім інша цифра. Ну, тобто... ну, в цивілізованому світі, розвинутому, європейському, більшість випадків це комунальний транспорт. Тобто він дає можливість і бюджету розвиватися, і послуги нарощуватися, і це контрольований, так би мовити, так, бізнес. Тому ми в цьому напрямку розвиваємося. Мені приємно було, коли я представляв нового керівника, якраз завозили ці тролейбуси, які я з Зальцбурга, з Австрії. Ну, вони достатньо в такому нормальному стані і вони пристосовані. Правда, ми зразу... А яким чином доставляли їх сюди? Трейлерами, такими великими. Леонід Іванович зразу каже, буде проблема, тому що ці всі тролейбуси, вони на кнопочці розраховані, що людина підходить, а більше того, там і для інваліда є кнопочка. Ну, каже, ну для наших людей тяжко, нам треба зробити. І вони написали листа в Австрію, щоб дали роз'яснення, а як відключити ту систему, щоб була автоматична. Ті написали, в нас в Європі така система. Ну, кнопочка для того, щоб двері відкрилися, коли зупинився. Так. І це, але все-таки дали інструкцію, як його привести до наших реалій. Ну, на жаль, мусимо вчити. По крайній мірі, на декілька років, допоки люди не навчаться. Руслан Романович, даруйте, але я мушу звернутися до наших режисерів. У нас вікно не дотягнуте. Будь ласка, підійдіть. І, тому що ми чуємо звук автобусів, старих тролейбусів на вулиці. Даруйте. Руслан Романович, ви цього тижня, вірніше того тижня, коли у нас мав бути ефір, у п'ятницю ви розпочали поїздку до Херсону. Тож, будь ласка, розкажіть, з чим ви туди їхали, з ким зустрічалися, тобто, як приймала Херсонщина Прикарпаття? У нас є такий гарний проєкт з благодійною організацією «Творча Криївка», яка проводить професійну реабілітацію бійців, учасників бойових дій. І франківці... Це вже був третій заїзд франківців, реабілітація, ще буде два заїзди на морі. Це Генічиськ, Херсонська область. Я мав можливість поїхати, ну, зокрема, зустрітися з мером Генічиська, який допомагає там цій реабілітації. Відпочити, загоріти не вдалося, бо не видно загару Херсонського. Друге, зустрілися з хлопцями, було так цікаво. Ну, знаєте, там підйом в четвертій ранку йшли малювати малюнки з хлопцями, з учасниками бойових дій, зустрічали схід сонця, ну, так достатньо цікаво. Потім... Але в обідній перерві можна було поспати, тому що там така... В обідній перерві дійсно спека, там така спека, а вечором, знову ж таки, мали можливість поспілкуватися. Це була родинна така реабілітація, були родини учасників бойових дій. Дякую тим волонтерам, дуже сильні волонтери, які самі пережили десь такі трагедії. От Тамара, головний волонтер, це жінка-афганця, який прийшов контужений, ранений. Вона все це сама пережила і вона може це передати відповідно родинам, дружинам навіть тих учасників бойових дій. Ну і відчувалося тобто, така що теплота. Було порозуміння, тому що зазвичай немає порозуміння в сім'ї. Така теплота. І ми продовжуємо цю програму. Ми домовилися, що не тільки літом, а і ми в інший період часу. Ну, особливість така, що наші хлопці хочуть поїхати туди на море, а Східної України з Центральної України хочуть в гори поїхати. Тому десь отака співпраця у нас зародилася. Більше того, ми допомагаємо будувати два реабілітаційних центри. Це один в Криворівні, в Верховинському районі, а другий в Клубівцях, які зараз будуються. Тобто ну, достатньо такі цікаві є проекти спільні щодо реабілітації. Тому маємо можливість відвідати. Знаєте, можна багато що говорити. Але наші бійці в Херсоні, вони, ну, тобто це є якісь приміщення? Тобто чи це в будинках людей? Тобто, яка була організована робота? Це така база невелика. Де мали можливість мешкати родини, але в них дуже насичена програма. Це там виїзд в Асканію Нову, там виїзд на Рожеві озера, виїзд на острів Бірючий. Там, ну, буквально кожного дня, там, уявіть собі, це як в армії підйом в четвертій ранку і там вечором закінчення. Тобто вільного але часу це цікаво, немає. Тобто люди в якійсь мірі постійно розвіюються від тих проблем. Але воно постійно цікаво і постійно. І ми ще зробимо підсумковий тут захід. Це малюнки, які малювали хлопці,
До речі, мій малюнок буде теж. Буде продаватися на аукціоні, і кошти будуть йти саме на продовження реабілітації учасників бойових дій. Тому така виставка за підсумками. Десь це кінець серпня, початок вересня ми зробимо таку виставку. Саме робіт франківських хлопців, які малювали малюнки. Ну, достатньо сильна така програма. Я дякую волонтерам, що вони... Ну, свій час родинний, тому що там дівчата там 3 заїзди, 4 заїзди, вони свій особистий час. Вони... Тобто волонтери, які готують їду, які десь які допомагають. Готують, які допомагають, які проводять там психологічні різні. А чи мали можливість зустрічатися, можливо, з херсонською владою, з кимось з міста? Або з... Я мав можливість зустрічатися з мером Генічиська. Mm-hmm. Він приїжджав достатньо і допомагав. Багато таких екскурсій, заходів саме було організовано за його сприяння. І дійсно дякую, що таке сприяння було і можливість була зустрітися і обговорити про співпрацю тощо. Ще одна подія цікава є, яка мене так дуже сколихнула. Це в нас зараз перебувають діти з Волновахи, Волноваського району в Лімниці. Заїзд. І я мав можливість вчора відвідати. Знаєте, у нас підписана угода, і це діти саме з тих сіл, які є на межі зіткнення. Розмежування. Тобто це там Старогнатівка, де ми чуємо, це Новотроїцьке, і ще третє село, я вже забув, яка назва. Але я був дуже вражений, коли там хлопчик вийшов і розказав такий вірш, а потім дівчина заспівала. І цих дітей, яких при згадці про війні такі були величезні сльози. А потім я говорив з їхньою вчителькою, з директором школи, яка каже, що лишилося 40 дітей в Старогнатівці, це на 2 села школа. І каже, бо всі решта повиїжджали. Тому я думаю, що такі проекти треба продовжувати. Ми зараз от збираємося 10 серпня. Знову на схід веземо велику кількість українських підручників для дітей саме Волноваського району, тому що потреба там величезна в цьому. Також допомогу веземо. Ми заїдемо і там до наших батальйонів, і до морпехів, до батальйону Івано-Франківськ, до інших частин. Тому плануємо заїхати і завести допомогу. Але отакі проекти дуже важливо підтримувати. І то відчуття було і діти, які були наші Івано-Франківські. Різні там були діти-сироти, і були обдаровані діти. Ну, зовсім по-іншому ця зміна виглядала зовсім по-іншому завдяки цим волноваським дітям. І от спілкування. Можливо, з таких дітей сходу, напевно, мало би бути відродження України там, на тих теренах, тому що вони, як ніхто, напевно, сприймають правду, а не щось викривлене. Тому що діти, вони ж не вміють лукавити і можливо, з цими знаннями або з цим баченням вони поїдуть туди зовсім. Я думаю, що треба продовжити такі проекти. І насправді дуже би хотілося, щоб таких проєктів було побільше. І саме такі діти, це такі дитячі проєкти, це найбільше, що ми маємо. Місто, до речі, допомогло, ми фінансуємо, зокрема, оздоровлення цих дітей. Хоча на законодавчому рівні, наприклад, не врегульовано це питання. Для того, щоб, наприклад, цих дітей прийняти, ми мусили прийняти рішення виконкому, тому що законодавство не передбачає, навіть якщо угода підписана, що ми можемо це фінансувати. Хоча, я думаю, що мали би на законодавчому рівні для таких проєктів якісь певні зміни бути, і щоб сприяти. Ну, поки держава має сприяти, щоб таке відбувалося. Ну, якщо слідкувати зараз за засобами масової інформації, то я вчора бачив дуже багато цікавих таких моментів. Ну, у нас жахливі речі відбуваються. Саме в нас на Івано-Франківській області, якщо я не помиляюсь, чоловік з Іспанії перевозив автомобілі сюди. І зараз він його не пускають сюди, тому що він відправив там 4 чи 5 автомобілів десь в зону АТО. І оскільки ці автомобілі там 90 днів пройшли, і їх вже неможливо знайти, ну такий сюжет я бачив на телебаченні. Тобто він є вже винуватцем того, що ці автомобілі приїхали сюди до України, що він їх привіз. Тобто на нас стільки таких речей є безглуздих, що подекуди жахаєшся. А скільки люди мають проблем, які вийшли з зони АТО, які працюють, які воювали там. По сьогоднішній день в них є надзвичайно всяких багато проблем. Тобто багато чого не врегульовано. Я думаю, що коли наші депутати вже повернуться з відпусток, то варто було б їм задавати ці питання, чому так відбувається, чому немає знову ж таки такого порозуміння. Але ми працюємо, угода підписана, ми згідно з угоди до нас приїжджають, ми їдемо. Тож друга поїздка буде моя туди.
Я думаю, що це дасть свій результат. Тим більше в такий час, коли, знаєте, на початках всі їздили, там всі з камерами, а зараз так, дуже зараз мало, все притихло. Треба їздити тоді, коли це найбільше потрібно. І просто не забувати про тих людей. Так, потрібна допомога. Тому ми десь прийняли рішення для себе так регулярно, раз на два місяці, все-таки їхати туди на схід, підтримувати. І це дуже важливо. Дякую, пане Руслане. Маємо телефонний дзвінок, тож послухаємо нашого телеглядача. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановні голово, нам відомо, що анотаційна дошка сім'ї Савчуків була знята якимись людьми, кимось. Скажіть, будь ласка, нам відомо, що вам доложили оцю ситуацію з анотаційною дошкою сім'ї Савчуків. Скажіть, будь ласка, яка доля її? Коли ми можемо бачити її, там, де вона була, чи може в іншому місці? Дивіться, в тому самому місці ми почепимо зараз до Дня Незалежності вона буде. До Дня Незалежності вона буде відновлена. На жаль, це перша дошка з 60, які ми встановили, які вандали пошкодили. Я перший раз стикаюся, кажу, 60 дошок. На початку у нас була така неприязнь, ні, такий був страх, що будуть її знімати чи шкодити. І оце буквально на 59-та чи 60-та. Це родина дійсно така заслужена. Це родина наших ветеранів УНУПА, людей, які свої особисті пожертвували на Збройні Сили України, зокрема дружина, яка померла останньою, і саме відкрили родині Савчукам цю дошку. Тому мені дуже прикро, що знайшлися вандали, які це пошкодили. Але до Дня Незалежності ми її відновимо і почепимо, і ще раз проведемо таку акцію. Дякую, дякую за ваш телефонний дзвінок. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо сьогодні у прямому ефірі. Телефонні номери є у вас на екрані, тож, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся, якщо у вас виникають якісь проблеми або запитання. Пане Руслане, дякую за те, що буде відновлена ця дошка. І хотілося б, щоб все-таки люди поважали те, що робиться іншими людьми, або що робилося, і цінили свою історію. Це надзвичайно важливо для нас. Знаю, що якщо вже ми продовжимо тему, яку ще не обговорювали по Херсону, щодо дітей, знаю, що днями є чи відкриття, чи має бути відкрито, чи вже збудований в селі Хриплин дитячий садочок. Яка там доля цього і що відбувається? До Дня Незалежності зараз повністю закінчуються роботи, такі, весь благоустрій всередині роботи. І планується його відкриття на День села Хриплина, це 28 вересня. Тобто ми відкриємо ще один дитячий садочок. Ви знаєте, що цього року ми відкрили вишиваночку, і 1 вересня вже зайдуть туди діти. А цей дитячий садочок 28 вересня ми освятимо, відкриємо. Я думаю, що на День Миколая зайдуть дітки в цей дитячий садочок. А ще планується два дитячі садочки, це спільно, і тут дякую сільській громаді Вовчинців, це Вовчинці. Ми сприяємо, ми теж додатково фінансуємо цей дитячий садочок, теж цього року відкриється. Ну і ми плануємо все-таки дотиснути і в селі Угорниках до кінця року відкрити дитячий садочок. Ну, 4 нових дитячих садочки. Але це старі якісь будови? Тобто, чи це повноцінне нове приміщення? Чи це знову ж таки викуплено? Хриплин – це добудова старої адмінкорпусу, але це фактично перебудова, тому що ми добудували 2/3 цього приміщення і територія, тобто це майже нове приміщення. Угорники – це новий дитячий садочок з нуля, і Вовчинці – це новий дитячий садочок. Тобто 4 дитячі садочки цього року будуть здані в експлуатацію. Також ми от буквально на виконкомі прийняли рішення про створення дитячого садочка «Мрія», який буде називатися 31-й дитячий садочок в Хриплині, тому що ми закладаємо кошти для утримання відповідно вихователів, директора, персоналу. Ну і надіюся, що в вересні-жовтні ми ще два оцих нових дитячих садочки приймемо рішення про створення. І до кінця року ми будемо мати 4 сучасних дитячих садочків в місті Івано-Франківську. Окрім того, роботи тривають на інших. Це, зокрема, в Крихівцях будуються 2 дитячих садочки,
один за рахунок коштів в Ярковиці, зокрема в Калиновій Слободі, а другий дитячий садочок спільно з селом будуємо. Цього року в планах накрити вікна, тобто ну, роботи такі зовнішні, а наступного року всередині зробити і десь на вересень наступного року в Крихівцях відкриється два дитячих садочки. Якщо, дасть Бог, реалізуються ці проекти, а я думаю, що вони реалізуються, тому що це благі речі, бо якщо ми розпочинаємо своїх дітей, то очевидно, що це дасть свої плоди в майбутньому. Який відсоток буде забезпечений приблизно дітей в такому сенсі дитячими якщо закладами? Якщо ми щороку будемо відкривати по три нові дитячі садочки, а бодай це, по три, так? Та, це реально, то десь за три роки можна забезпечити 100% потребу. Зрозуміло, що будуть певні нюанси, тому що завжди хочуть батьки. Є престижніші дитячі садочки, є або менш ближче до свого будинку, або ближче до будинку, але все-таки потреба буде забезпечена. Ми і так зараз намагаємося, ну, десь так, м'яко кажучи, трохи норми порушуємо, але до 35 дітей в групі ми десь набираємо, тобто окремим рішенням. Але це дозволить, про відкриття щороку по три нових дитячих садочків, воно дозволить нам повністю забезпечити. І така перспектива є, бо я вже сказав, Крихівці два дитячі садочки. Це на Хоткевича цього року, ми вже розпочали от роботу, нарешті відбувся тендер на Хоткевича. Це на Каскаді, де ми плануємо, це на Макогона, де має бути дитячий садочок, це на Нацгвардії, де будівельник зобов'язався дитячий садочок збудувати. Ну, я вже нарахував тільки 6 дитячих садочків, які в перспективі за рік, за два можна буде побудувати. Біля Каскаду є вже проектно-кошторисна документація біля школи, і ми будемо будувати. Ну, я думаю, що це для таких мам, які мають своїх дітей, це дуже-дуже така корисна інформація. Тому ми так... А, ще забув село Микитинці, які наступного року відкривають дитячий садочок. І в Микитинцях ще більші темпи, ніж в Крихівцях. Тому я думаю, що найшвидше наступного року... Це будівництво за рахунок тільки бюджету, чи можливо по-різному. Тобто десь це є долучаються проекти, громади до це цього? Це десь є проекти спільні села, наприклад, от ми село Микитинці, село Крихівці, 50 на 50 фінансуємо. Тобто 50 дає сільський бюджет, 50 місто. І ми навіть так вже домовилися, що ми і фінансуємо такими темпами, щоб роботи не зупинялися. Село Хрипле, зважаючи на те, що воно трошки бідніше, відсоток більший. Десь відсотків 65-70 взяло місто на себе зобов'язання і фінансується. Тобто бідніше в тому сенсі, що немає промисловості, яка би давала десь ще... І промисловості, і земель, наприклад, які можуть там під будівництво, як, наприклад, в Вовчинці більше фінансувало село. Десь відсотків 70-75 – це село, а решта місто сприяло. Вишиванка, ви знаєте, це в співпраці з Ярковицею. Ми побудували дитячий садочок за рахунок пайової участі. Те саме відбувається в Крихівці. Цей садочок за рахунок пайової участі в село будує дитячий садочок ще один. В Хоткевича це за міський бюджет. Це дитячий садочок, який ми повернули з власності з залізниці. І відповідно, а ще один дитячий садочок я планую все-таки, що ми цього року виселимо Московський патріархат і почнемо десь відновимо справедливість, і там дитячий садочок запрацює. Це в центрі міста на вулиці. А чи багато є таких будівельних компаній, як компанія Володимира Балагури, щодо того, що от ви домовилися, що вони будують цей садок? Вони так багато. Чи будівельні компанії йдуть так на співпрацю? Не так багато з таких соціальних проєктів. Ну, знаю, єдине, що зобов'язано Арсенал Сіті, який будує на Нацгвардії, збудувати дитячий садочок і запланований на Макогона дитячий садочок. Оце тільки декілька проєктів, де передбачено, як правило, не дуже радо будівельники відкликуються. Краще житло побудувати, ніж дитячий садочок. Ми також розглядаємо зобов'язання зараз віддавати там якийсь відсоток, 10%, як це вони раніше було. Вони мають зобов'язання пайову участь. Згідно закону, це є зараз і згідно положення 4% не житло, 7% навпаки, тобто 7% не житла, а 4% житлової, але вони повинні сплачувати коштами. Єдине виключення, от ми робимо, якщо підприємець звертається, каже, давайте краще на цю суму пайової участі, наприклад, збудую
дитячий садочок. Ну, тобто це будують... в великому рахунку краще для міста? Це вигідніше, тому вигідніше. Що ми би ніколи не збудували в такий короткий термін садочок. Навіть якщо б вони і платили ці кошти, то їх платили, ви уявіть собі тендер, уявіть собі всі ці процедури. Також дуже хороші речі, у нас зразу йде перевірка прокуратури, СБУ і багато чого іншого. Тому ми живемо в такій державі. Тому навіть я тішуся, що вдався той проект на Пасічній зробити, тому що я думаю, що перший за 25 років дитячий садочок і побудований з нуля. Бо подекуди, знаєте, входять різні такі розмови, там тільки садки, садочки, марцинки будує і так далі. Але немає усвідомлення того, що це необхідність, що це є першочергова необхідність, тому що знову ж таки батьки мають шанс піти на роботу. Чому тільки садочки? Ні, йдеться мова про те, що ми навіть дуже багато приділяємо уваги в розмовах на телеканалі. Але, як на мене, це важлива тема, просто про неї ніхто не хоче говорити. Так само, як не хочуть про багато речей говорити, які десь там далеко на задвірках. Це є проблема. Тобто це одна з найбільших проблем. Одна з найважливіших проблем. Я не кажу, що вона всіх турбує. Зрозуміло, що вона турбує найбільше тих батьків, кого це болить. Але це одна з найбільших проблем. Ми свого часу в 90-х роках пороздавали це в приватні руки. У нас... По пам'яті 18 дитячих садочків зникло за той час, за 90-ті. Тобто вони прийшли в приватні руки, багато із яких вже давно забудовані. А зараз прийшлося це відновлювати, а це завжди тяжче, чим роздати. Це не говоримо, що не треба школи будувати. Зрозуміло, що зараз пріоритетом для мене буде Хриплинську школу добудувати. В самому Івано-Франківську немає проблем з школою, з наповнюваністю, з приміщеннями. Є проблеми, але не так гостро. Не настільки критично, як дитячі садочки. Ми ж бачимо по зверненнях, по цих. Також ми продовжуємо роботу і клуби на набережні. Ми нарешті дійшли і ремонтуємо клуб «Глобус», який роками стояв занедбаний. Ми зараз його робимо, щоб він був для дітей. Тобто мова йде про дитячі дозвілля, про дитячі. В великому рахунку це не тільки будівництво, це потім утримання, це однозначно штат людей. Це ніхто ж не оцінює, що дитячий садочок – це ж додатковий персонал. Це робочі місця. Це... ціла інфраструктура, це харчування, це розвиток теж інфраструктури, тому це велика інвестиція, великі кошти в наших дітей. Але в це треба вкладати, тому у нас є цей напрямок, і кажу, ми готові щороку по 3 нових дитячих садочка відкривати. Протягом 3-4 років ми вирішимо цю проблему. Дав би Бог, щоб так було, щоб тільки знову щось у нас не перевернулося в іншу сторону законодавством, не треба було віддавати або взяти на плечі ще якісь додаткові, професійно-технічна освіта і так далі, щоб наші можновладці не придумали щось цікавішого і щоб нам не стало в лапках краще жити. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, за цей тиждень, знову ж таки, якоїсь роботи багато було зроблено. Якої саме? Де вдалося щось зробити? І якщо можна, прозвітуйтеся перед громадою. Я хочу сказати, що робота не припиняється, не зупиняється. От буквально сьогодні я був Чорновола 102А 104. Навіть у вашій програмі на початках, це був березень місяць чи лютий кінець, люди казали, коли буде цей відремонтований двір? От мені приємно, що я приїхав і сьогодні відбувається вже асфальтування, ще раніше тротуари зроблені саме в цьому дворі. Чорновола 102А 104. Це кооперативні будинки і роботи тривають. Також у вашій програмі задавали питання за двір Вовчинецька 193-195. От він зараз у роботі. Правда, стадія трошки менша, але ми почали. Тобто зараз ставляться бордюри і тротуар. Згодом буде асфальтування. Тобто ми намагаємося реагувати на ті запити і на те, що звертаються. Окрім того, в роботі зараз 8 дворів, які от зараз станом на моменті, які є або асфальтування, або продовжуються роботи. Велика частина вже зроблена. Я хочу сказати, що 26 дворів вже зроблені цього року. І ми ще плануємо таку кількість зробити за серпень, за вересень, тому що є двори, які вже підготовлені до цих робіт. Тобто близько 60 дворів буде відремонтовано. 10 чи 12 по пам'яті парків і сквериків в роботі робляться. І роботи не зупиняються. Готуємося до Дня Незалежності відкрити сквер «Первоцвіт», великий скверик на вулиці Галицькій. Буде гарне освітлення. Продовжуються роботи біля Народного дому Княгинина, друга черга скверика.
робляться активно роботи в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. До речі, навіть частково заасфальтували. Ви знаєте, що зараз от ми в ефірі, а наша команда «Тепловик» Івано-Франківськ грає в Одесі. І я дивився, буквально йшов до вас, 2-2 грають, тобто досить непогано на виїзді. Якщо забили два, то віддали два. І віддали два. Ну, надіємося, що може ще заб'ють один. Але роботи не зупиняються, і в тому числі по облаштуванню нашого стадіону, парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Окрім того, острівки безпеки зараз робиться активно. От на вулиці Надрічній дуже багато було аварій. Ми зробили кільце, колесовідбійники, зараз острівок безпеки, тому що там дуже багато людей переходить саме на дамбу. Так, так. І ці роботи не зупиняються. Вони заставляють водіїв зупинитися або призупинитися. Є можливість навіть... Ну... До Дня Незалежності закінчиться роботи облаштування великого такого дитячого майданчика, як на Пасічній, на вулиці Довженка, 8. Трошки згодом в вересні йдуть роботи щодо майданчика мікрорайоні Кішлак на вулиці Симоненка, 5, 7, 7А. Теж такий буде великий дитячий майданчик. Масово йдуть роботи в школах, дитячих садочках. Я вже збився. От буквально їхав попри Національної гвардії, там 12-й школі вже накрили повністю дах. Тобто переробили і вже не буде текти школа. І таких робіт, це понад 40 робіт зараз триває. Ну, тому роботи достатньо багато, і франківці можуть спостерігати, як в кожному мікрорайоні йдуть роботи. Я розумію, що цього недостатньо, і ще не все зроблено, ще багато треба, набагато більше треба зробити, але роботи тривають, не зупиняються. І багато хтось там критикує, але хочу сказати, що ця бруківка, дороги, скверики, вони всі лишаться франківцям. І це нікуди вже не зникне, і тому мені приємно, що робота не зупиняється, робота триває. Я це намагаюся... найважливіше, що є бажання це робити. І це бажання, дуже велика річ. Для мене важливо, щоб місто мало майбутнє, і щоб наші діти мали майбутнє, щоб був розвиток і було якийсь певний рух вперед. Ніхто, зрозуміло, що є помилки і постійно але потрібно контроль. Наші телеглядачі і взагалі жителі міста, вони можуть просто звертатися, можуть допомагати. Однозначно, дуже багато, саме кажу, у вашій програмі підказують, ми деякі питання вирішуємо, не всі вирішуємо, тому що деякі не є в компетенції міської ради, але робіт насправді є дуже багато і в різних сферах. І в охороні здоров'я теж ми зараз робимо, підтягаємо ці роботи. Хоча не знаємо, що буде далі з охороною здоров'я, бо останні якісь такі репліки, реформи, що можуть навіть нам просто навіть центральну міську клінічну лікарню заберуть на рівень держави, тобто і цю медицину заберуть на рівень держави, нам лишать тільки поліклініки. Тому десь хотілося б теж розуміння, як далі будуть ці реформи, тому що це впливає теж на життя міста. Тут ще неможливо зрозуміти, тому що це ж все-таки не керівник міністерства, не корінний житель України, а людина, яка народилася в Сполучених Штатах. Так, і треба розуміти нашу специфіку і того, що... Але ми вкладаємо зараз, робимо ремонти, робимо... Наскільки вам зараз вистачає, тобто наскільки вкладається? Наскільки можемо. Тобто це, хочу сказати, одного Дня Незалежності ми завершуємо проєкт з німцями, з ГІСом утеплили повністю лікарню, ще раніше достатньо багато обладнання купили, в тому числі для серцево-судинних операцій, для очних хворіб, тобто достатньо таку велику техніку. Зараз йдемо до інших закладів, зокрема ремонтується, вже розпочався ремонт травмпункту на Матейці. Ну і в кожному закладі відбуваються ремонти, тому не зупиняємося. Дякую. Руслан Романович, маємо такі дві думки. Пані Людмила зателефонувала. Чому волонтери, діти вирішують питання безпритульних тварин за свої кошти, стерилізують, погодують, лікують? Що планує робити міська рада з цього питання? Ми дуже тісно працюємо з волонтерами, в тому числі допомагаємо. Зараз іде на сесію програма про поводження з собаками, тобто вона розроблена, йде на сесію. І ми вже майже домовилися. Зараз тобто є якісь правила гри, тому що... Вирішується технічне питання щодо притулку, які виділення місця для притулку. А щодо утримання? Тому що не треба було б притулку, якщо б утримували тих собак і був належний з ними, належно з ними поводилися. Чи є якісь правила встановлені в місті? Чи працюєте на це? Є правила благоустрою, які передбачають, як поводити з, до речі, більше 30 штрафів. Уже є щодо неналежного
поводження з собаками. Але все рівно питання притулку повинно бути, тому що... Ні, я не про те говорю, Руслан Романович. Даруйте. Знову ж таки, чи в Європі, чи в Сполучених Штатах є чіпування собак. Якщо людина утримує собаку, є чіп, який говорить про те, що хто власник. І коли потім ця собака попадає в якийсь притулок, то тоді є адекватна відповідь до цього власника, чому він попав в притулок. Тобто, на жаль, у нас ще це... Якщо ми взяли на себе обов'язок утримувати ту собаку, то тобто ми маємо відповідати за неї. Ми чіпи ставимо на безпритульних, тобто ми це робимо, стерилізація. У нас завдяки проєкту Європейського Союзу закуплене сучасне обладнання, ми це робимо. Ми тісно працюємо з волонтерськими організаціями, в тому числі і допомагаємо. Саме з волонтерськими організаціями зараз реалізуємо цей проект щодо притулку і отримуємо погодження, бо там для того, щоб отримати ту земельну ділянку, потрібно прийти погодження до Держкомзему. Тобто якась процедура відповідна. Процедура, але ми вже на фінішній прямій, я думаю, що кінець серпня-вересень ми будемо мати притулок. Вже такий стаціонарний, вже не буде проблем, як в Загвізді зараз, де відвозять собак, чи в Павлівці, де завдяки волонтеру чорному там тримають собак. Буде в таке місце, де ми спільно, волонтери і влада, яка фінансує, зокрема, харчування цих собак, стерилізацію і інше, ми вирішимо цю проблему. Даруйте, можу розповісти одну таку історію. Розповідала одна людина, де вивезли собак в якийсь інший, там, інший район. Вивезли 20, а потім вернулося 50. Тобто нема сенсу кудись відвозити в чуже місто. Бо зазвичай люди такі речі роблять, а собаки, якщо вони вже привикли, то вони ще й привели з собою. Вони прибігають. І особливість Франківська назад. Те, що багато собак з навколишніх сіл біжать до міста. Тому так, що місто є просто чим харчуватися. Так, є багато. Більше, і тому це проблема. Дякую. Маємо ще одне запитання. Вулиця Чорновола, 104. Почався ремонт, але не завершується. Дуже незручно і навіть небезпечно через перепади нового і старого. Я так розумію, що нових і старих, певно, бруківок чи, можливо, якісь інші. Не знаю, нині був, там якраз асфальтується, дуже активно асфальтується. Тобто ставиться нижній шар і... Потрібно трошки почекати. Почекати, так? Тому що там перепад, не можна асфальт, не можна робити бруківку і не в рівні з асфальтом. Тобто асфальт кладеться, і потім воно буде відповідно рівня. Є ще друга проблема. Якщо ти дуже низько зробиш, скажімо, в нас, як правило, водії заїжджають на той тротуар і дуже часто нистять. Тому ми там зразу передбачаємо парковочні місця для того, щоб упорядкувати. Але я думаю, що саме тут роботи дуже, буквально 3 години тому там був, активно роботи тривають, і мені здається, що навіть зараз ще йде асфальтування. Маємо телефонний дзвінок від телеглядача, то слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Слухаємо. Можна? Так, прошу, будь ласка. Добрий вечір. Пане Марченків. Так, слухаю. От в мене є таке питання. Зробили об'їзну для пішоходів, для транспорту, а кусочок там від Калинової Слободи до Зеленого Клину, щоб піти на річку або з річки, там прямо каміняки, такі якісь накидані. Я ще торік ходив по ній, думав, що хоч цього року зроблять. А то виходить, що і цього року ніхто там не робить. Я не знаю, хто це, хоч би щось там зробили, там, чи Шевченко, чи ваша там влада. От це я хотів спитати, коли там зроблять? Я знаю про цей кусочок. Там кусочок буквально, може, 200 метрів, за ноги можна ламати. Там є. Ми передбачаємо зараз при уточненні бюджету 19 серпня передбачити кошти і все-таки доробити цей кусочок 200 метрів. Я знаю про цю проблему, цих 200 метрів дороги. Дякуємо. Дякуємо за ваш дзвінок. От бачите, ви зателефонували і думаємо, що це питання вирішиться найближчим часом. Тобто не будьте байдужими, телефонуйте і завжди буде реальна відповідь на ваше запитання. Пане Руслане, знаю, що ви ініціювали збір підписів проти підвищення тарифів. Очевидно, що це болить зараз всіх, всю країну. Та вже маємо і певні проблеми за рахунок цього, бо вже дали зрозуміти, що влада буде реагувати на ці дії. Тобто влада київська влада? Київська, не місцева, тому що маємо і певні події. Там на водоканалі були обшуки в працівників, і вдома, і навіть тому десь...
маємо реакцію відповідну влади, але ми нікуди, ми розуміємо, що це буде. Але я даруйте, Руслан Романович, були обшуки, була якась реакція. А цих людей, які робили ці речі, їх це не буде торкатися? Вони не будуть платити по тих тарифах, які є? Я думаю, що тут поставили завдання десь, щоб ми не виступали і ми не казали свою позицію. Ну, ви знаєте мою позицію. Але це не тільки ваша позиція. Це позиція громади, це позиція франківців. Я хочу сказати, що станом на сьогодні це 7,5 тисяч підписів. Ми тільки зібрали це так. Ну, ними не можна ігнорувати. А я думаю, що їх буде 20 і 30 тисяч підписів. Люди радо підписують, бо кожен розуміє, що це торкається. Вистачить тих перевірок і обшуків людей, щоб зробити в 7 тисячах обшуки? Я думаю, що це просто це такий, знаєте, психологічний тиск, в першу чергу, на керівництво міста, для того, щоб десь не піднімати ці питання, але я не можу, як перший керівник, мені на кожній зустрічі говорять про тарифи. Про тарифи, які ми будемо платити в жовтні-листопаді місяці. Зараз ще це можна змінити і можна непоправиме виправити. Повернути. І це є в силах уряду, це є в силах президента, тому звертаємося до їхньої логіки. І тому я не мовчав, я сказав, єдиний мер, який сказав прямо в очі прем'єр-міністру, що ми не згідні. Тому що коли він, багато було мерів міст, які схилили голову, які прийняли звернення про те, що тарифи, але мовчали. Ну, я десь посмів сказати, що наша громада проти цього. А як обласна рада? Я даруйте, щось не випало обласна з інформаційного випуску. Обласна рада буде позачергова сесія, думаю, і що вони будуть приймати, таке рішення. Звернення. Я вважаю, що це дуже важливе питання і, можливо, питання номер один навіть щодо національної безпеки. Тому що ворог не спить. Ми розуміємо, геополітична ситуація погіршується. Ми ще не знаємо, що буде в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, що в Америці відбувається. Так. Тобто, і уявіть собі, перемога Трампа, і там, скажімо, зміни в Франції, в Німеччині. До чого може призвести. І неготовність нашого суспільства до якихось таких, до більшої боротьби. Ми все-таки не готові. Ми не Ізраїль, який привик жити в постійній війні. В нього просто, це вже... У нього випрацьований імунітет до таких речей. Імунітет, і всі знають, що якщо навіть нападуть на Ізраїль, Ізраїль дасть відсіч. У нас воно, на жаль, зовсім по-іншому. І тому піднімати ще тарифи на цьому фоні, робити соціальну таку... Я вже вашому, здається, розказував цю притчу про... А може не розказував, притчу ну, про короля. Ну, розкажіть, в будь-якому випадку є інші телеглядачі, і вони про короля, хотіли би послухати. Який посилав свого агента на ринок. І один раз він його послав, що люди, каже, плачуть, бо великі податки, давай ще піднімаємо податки. Прибіг другий раз, каже, ну що, ще плачуть, значить ще піднімаємо податки. На третій раз прибігає агент і каже, щось незрозуміле. А король каже, що? Каже, всі сміються. О, каже, тепер треба збирати валізи і тікати. Тому це така небезпека, коли людина буде відчувати, що вона все, вона не може заплатити за тарифи, не може заплатити своїй дитині купити харчування, купити певні речі. Сміх тоді, крізь сльози. Тоді це так. Буде небезпека. Тоді це вже, зрозуміло, що під Росія не спить, агентура працює, пропаганда працює, і тому... Небезпечні події. І ми бачимо зараз навіть останні опитування, ріст опозиційного блоку по всій Україні, тобто ріст їхньої риторики. Тому це дуже і дуже небезпечно. Ну, те, по великому рахунку, і вибори, які пройшли, тобто вони дали теж якусь чітке розуміння. Друге, що той же самий УКРОП, якщо так взяти, так по великому, я не хочу персоналі брати, але це достатньо олігархічна сила, яка не можна сказати, що вона дбає за державність держави. Тому процеси можуть бути незворотні. Якщо це ще підсилити якимось великими фінансовими вливаннями. Тому я про це говорив прем'єр-міністру. Я не говорив про те, що я проти когось чи за кого. Я говорю про те, що це проблема для громади. Що це речі громади. Неприпустимі, на яких не можна спекулювати. Спекулювати, які можуть викликати. Так, найбільше для мене як державника
це те, що може бути процеси незворотні в державі, тобто щодо розколу, щодо якихось процесів. Тому це питання не... Подеколи складається таке враження, що комусь це на руку, і хтось це хоче все-таки домінувати, щоб країна розвалилася на кусочки. Тобто, але це є небезпека, так само, тому що... Деякі речі не вкладаються. Великий європейський народ в центрі Європи, якому жити на Богом дарованій землі, тільки жити і розвиватися. Так, на превеликий жаль, маємо те, що маємо, але боріться і поборемо, так? Новгородське 9. Біля смітників калюжа уже 10 років. Пан Олег питає, чому досі нічого не зроблено, чи, можливо, є якась перспектива у цьому питанні? Запишу. Маємо телефонний дзвіночок, тож будемо слухати. Тобто ви це взяли на контроль? Я беру на контроль, подивимося, що можна зробити. Дякую. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Ми слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. От вас турбує мешканець Красківська, Володя мене звати. Угу. Хочу спитати як мера. Скажіть, будь ласка, чим пояснюється, або чому причина в літній час таке раннє відключення світлофорів, особливо на ключових перехрестках? Наприклад, я живу недалеко від перехрестку Овчинецька і Васюка. Угу. Ви розумієте, от я не можу зрозуміти. Ви знаєте, скільки там аварій за цей от від початку року до тепер там сталося? Це жахливо. Я був свідком недавно аварії. Нормально, добре. Я безпосередньо навіть постраждав в тій аварії. Ви розумієте, вертаюся з вокзалу, з 5:10 світлофор працює в очікувальному режимі. Взагалі, рух жахливий. І Васюка, ви знаєте, це об'їзна довга вулиця, на якій просто не то, що їздять, а літають. І проїхати, ви розумієте, паралельно по Овчинецькій на перекресті, це нереально. Оце сталася аварія. Таких аварій там зібралася громада, бо, може, ви чули, 25 числа була така аварія. Добре, що все сталося досить удачно, скажімо, для всіх сторін, що всі живі, здорові. Але от я не розумію. Каже мені старший син, ти знаєш, тато, це закон по цілій Україні. Я щось не можу. Я також ходжу у спілку ветеранів Афганістану. Я піднімав це питання у хлопців, теж там у нас, я сам афганець. Розумієте, мене це не те, що обурює, це мене дуже злить. І не тільки мене, а всю громаду, про Франківську особливо, ті, хто проживають якраз на даних дуже важливих перехрестках. Пане Володимире, зрозумійте мене правильно. Пане Володимире, дуже важливо, що ви зателефонували. Повірте мені. Дайте відповідь, чому виключають світлофори? Хто за це відповідає? Або зелені насадження. Знаків взагалі не видно. Ви розумієте? Там оті клени, вони всі там не видно, де перевага, де головна вулиця. Ви розумієте, чи справа? І ще й не працює такий важливий вузловий світлофор, такі, от ви розумієте, і от це спричинює жахливі катастрофи. Жахливі. От хочу знати, в чому причина? Чому? От я не можу це зрозуміти, і багато людей, тисячі людей цього не розуміють. Дякуємо за вашу позицію і за ваш телефонний дзвінок. Я піднімлю це питання на комісії по безпеці руху, тому що саме комісія по безпеці руху приймає рішення, в тому числі режим роботи світлофорних об'єктів. Деякі світлофори працюють трошки довше, там на годину-два, деякі менше, тому я піднімлю обов'язково на цій комісії. Щодо цього перехрестя, то нещодавно ми там влаштували перехід, який просили франківці, це біля 3-5 років, там якраз було дуже багато, що люди просто перебігали, то ми зробили цей перехід. Так, там дві полоси в одну сторону, дві в другу, важко вийти. І тому ми зробили там перехід. Ну, я кажу, я вивчу, чому так рано виключають світлофори, дам доручення ще раз на комісії безпеці руху розглянути, особливо там, де ті перехрестя, де було багато інших аварій, будемо вживати певні заходи. Ми і так десь намагаємося там острівки безпеки робити зараз, чи антикишені, освітлення пішохідних переходів, буквально штук 20 ми підписали для того, щоб вечірній час, особливо пішохідні переходи були. Олександр Романович, маємо ще один телефонний дзвінок, тож мусимо почути. Тому вивчимо це питання. Дякую, але дякую телеглядачу за те, що телефонував, тому що, знову ж таки, ви підказуєте всі проблемні місця. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Алло, ви мене чуєте? Так, будь ласка, говоріть. Пане Марченко, я маю до вас таку просьбу, враховуючи ваш патріотизм, самовіддачу і так далі, що я це оцінюю, бо я вас прихильник. Але я ніяк не можу зрозуміти, чому я йду по центральній вулиці Івано-Франківська, і не тільки по центральній, і я йду по Бордулею. Скрізь пише англійська мова. Чи ми це що, російську мову викинули, а англійську запровадили?
українських магазинах, де взагалі немає ні одного слова українського. Пане Марченки, та ви прийміть якісь міри з того приводу. Ми і Україна, а не лапка від Америки і англійської мови. Тобто ви маєте на увазі щодо назв різних торгових точок? Ну. Мові, то що я вам буду називати назви? Дякую. Я уточнив просто, що ми зараз... Та що там уточняти? Це ж всі знають. Пан Марченки входить по центру і він там бачить. Але чому? Відкриваються нові магазини. Відкривається новий магазин на Коновальця, пише назва по-англійськи. Люди, ви що до цього не жили? Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Зараз йде на виконком новий порядок щодо реклам, і ми врахуємо і цей пункт, щоб виключно україномовні були вивіски. Хоча є законодавство, яке достатньо так регулює досить непевно, тому що законодавство лояльне до цього питання підходить. Наприклад, якщо це є торгова марка, вона може бути. Тому тут є певні дискусії, певні проблеми, але що можна, то... Тобто на рівні міста можна прийняти якісь рішення? На рівні міста ми зараз розробляємо таке своє положення. Ідеї в межах чинного законодавства ми обов'язково будемо впливати. Дякуємо. Ми вже впливаємо, тому що зараз пішов процес... Багато кількість вивісок ми дали, наприклад, рішення виконкому на демонтаж, які не відповідають і архітектурному, і в тому числі і нас. Тому в цьому процесі десь хотів би подякувати підприємцям, які дуже з розумінням ставляться. Переважна більшість, я не кажу всі, але переважна більшість ставиться і приводять ці вивіски до відповідності, до тих архетипів, що вивіска повинна бути акуратна, повинна бути в першу чергу на фасаді. Тобто є вимоги розписані, але ця робота не припиняється, вона буде продовжуватись. Тому звертаюся до підприємців з розумінням ставитися. Якщо ми хочемо жити в європейському місті, ми повинні самі дотриматися європейських правил. Та, до речі, може бути українська назва, а дубльована там знизу маленькими буквами для туристів. З надією на майбутнє, що будуть їздити до нас різні люди. Пане Руслане, продовжуючи нашу розмову, хотілося б запитати, як взагалі вирішується питання з учасниками АТО по тій землі? І це в мене одне таке запитання, якщо можна, якщо вже десь воно трошечки рухнулося вперед. І минулого тижня ми мали розмову, чи позаминулого, щодо будівництва церкви на Валах. Тобто, як це питання вирішується? Чи вже є якісь реальні кроки, чи знову ж таки є протистояння, чи все-таки це питання вирішено? По церкві воно десь якось трохи вже зменшилося, і навпаки було вчора в мене звернення на прямому ефірі про те, що треба щось вже нарешті там робити на Валах, щоб воно переводило. Дякую, до речі, громадській організації і допомозі USAID. Нещодавно там лавочки такі гарні були поставлені. Так, наші глядачі бачили це. Тому це дуже хороша. Діти розмальовували їх. Так, це дуже хороша така акція, дійсно вдячний, що місто стає кращим, і якби кожен хоча б проявив таку ініціативу і щось добре зробив для міста, то, напевно, місто би ставало набагато краще. Щодо учасників бойових дій, то зараз ми складаємо вже остаточний список на 46 земельних ділянок мікрорайонів Пришивці, який піде на сесію міської ради. Працює комісія, щоб ми не помилилися, тому що щоб отримали саме ті, які найбільше потребують. Тобто це підхід такий більш деталізований? Вівторок громадські слухання щодо інвестиційного конкурсу на хіміків тролейбусна, де буде будівництво будинку для учасників бойових дій на завершенні. Тобто, знову ж таки, це анонс для тих людей, хто має бажання прийти на... Будь-яка будівельна компанія може брати участь. Стартова ціна 12% від збудованого житлом учасників бойових дій. Оформляються документи передачі майна схриплено. Тобто, ми оформляємо за міською радою, потім, відповідно, знову ж таки, оголосимо інвестиційний конкурс. Софіївка буквально до кінця цього місяця буде вже повністю проєкт. І 5 мільйонів ми заклали коштів на співфінансування цього проєкту. Те саме план детального планування по епіцентру йде на сесію 19 серпня. Тобто це є в процесі. Окрім того, ми виділяємо на кожній сесії земельні ділянки в Дем'яному лазі, зокрема родини загиблих, тобто отримують. До Дня Незалежності всі поранені родини загиблих отримують допомогу по 1000 гривень. З міського бюджету також не припиняємо допомагати всім учасникам бойових дій, які отримують
хлопці, які повертаються додому, отримують мінімально по 1000 гривень матеріальної допомоги. Всі учасники бойових дій, хто повертаються, оформляємо в єдиному вікні пільги і досить великі подяки саме на роботу соціального захисту, які це організували. Ну, тобто процес відбувається, реабілітація та сама. Ну і багато інших проєктів, які сприяє місту. Дякую. До речі, мене направив лист запросити. Ви знаєте, що в Україні є міністр, який займається саме окупованими територіями, і цим є. Ми просимо також приїхати і десь, можливо, якісь спільно з державою програми реалізовувати в місті Івано-Франківську. Все-таки бракує державної уваги цього питання. Не можна кинути проблеми так, учасників бойових дій тільки на місто. Тобто, так. А держава, на жаль, цього року, ну, ми не знаємо достеменно, чи будуть ще кошти фінансуватися на купівлю квартир, хоча б там родинам загиблих чи... Тим, які найбільше постраждали. Єдине, що знаю точно, соцзахист області купив квартиру інваліду війни Мокляку, яку ми зараз оформили, але цього недостатньо з боку держави. Пане Руслане, в нас не так багато вже часу залишилося, але бачу, наші глядачі активізувалися. Вони просто через те, що в того тижня не було в прямому ефірі, можливо, і не телефонували, а зараз розпочали телефонувати. Орлика 3, біля першого під'їзду дуже великі ями, коли полатають, або, можливо, приймете якісь рішення. Ну, записую, знову ж таки, будемо вивчати. Друге питання. Що це за муніципальна організація, яка створюється на базі ЄРЦ? Пасічна 16, не створили ОСББ, то чи зможуть звертатися у цю нову організацію? Пані Люба, от таке запитання. Ну, звісно, зможуть. Це муніципальна інституційна управляюча компанія. По закону, до речі, кожен міг до 1 липня вибрати собі управителя, але і зараз є можливість збирати збори і визначати, хто чи створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, чи лишатися в муніципальній інвестиційній управляючій компанії, чи йти до приватного ЖЕКу. Ну, так, ви зараз можете звертатися до управителя свого, якого є муніципальна інвестиційна управляюча компанія. Дякую. Муніципальна поліція. Які обов'язки? Хто контролює і які обов'язки? Пан Олег телефонує. Така дискусійна дуже чомусь така піднялася питання. Хоча, чи потрібно, до речі, чи потрібно, можу сказати, всіх наших сусідів вона існує. Тобто у Львові це вже роками. До речі, в всьому світі Вінниці, поліція більше існує. Того, в вересні, я думаю, що буде прийнятий закон України у другому читанні про муніципальну варту. Ми підготовку вже робимо. Ну, я вам скажу, декілька функцій. Перша функція – це охорона наших будівель. Адміністративних, ЦНАПу, навіть шкіл. Тобто, для чого нам платити охоронним фірмам кошти, якщо це може бути муніципальна варта, яка може виконувати аналогічні функції. Друге – це охорона заходів. От навіть зараз футбол буде 19 серпня. Патрульна поліція не може бути всередині стадіону, вона може тільки бути зовні. А охороняти громадський спокій може муніципальна поліція. Ти ж болівник і футболіст. Третє – спільне патрулювання. І ми відчуваємо зараз таке збільшення все-таки і злочинів, і різноманітних, бо поліцію зараз реформують, але ніхто не каже, що далі буде. Тобто скоротили дільничих, скоротили слідчих. Дуже дивна переатестація. Я коли дивлюсь, що там переатестація, то ті, які бойові там брали участь в бойових діях, які активно десь працювали, вони не прийшли. Аналітикою займалися. Не пройшли атестацію, натомість інші люди пройшли атестацію. Тут дуже багато питань. Тому ми повинні мати муніципальну поліцію. Мені б дуже би хотілося, щоб це були в першу чергу учасники бойових дій. Більше того, я вже десь на наступному тижні представлю ймовірного керівника. Знову ж таки, щоб ті люди знайшли себе і працювали, мали робоче місце. І працювали. Тому я думаю, що це непогано, що в нас така буде структура, як муніципальна поліція. Зрештою, в нас багато зараз проблем, наприклад, демонтаж мафів. Ну, що таке, на тролейбусні поставили 6 незаконних мафів. Прямо біля цього. Поліція не має права це. Поліція не має цього права, інспекція з благоустрою може припис. А від собі цей демонтаж.
І уявіть собі за цими, що за обміном валют чи за цими стоять, ну, достатньо такі небідні і люди. Я вже дивуюся, коли ми демонтували. Та і не люди, і структури. Структури. І так коли далі, ми так демонтували обмін валют, зразу була відкрита кримінальна справа за те, що ми виконали закон, незаконний обмін валют. Я вже жартую, хто, яка структура має боротися, там наливайка чи там точка, то чекаю від тої структури зразу відкриття, чи гральні автомати, наприклад, на вулиці Стуса. Працюють собі гральні автомати. Олександр Романович, ми маємо дуже мало часу. Тому муніципальна поліція повинна бути, громада повинна мати свою структуру муніципальну для охорони громадського порядку, і цей час показує, що це треба. Дякую. У нас буквально лишилося 10 секундочок до завершення. Я хочу тільки нагадати і подякувати нашим телеглядачам за активність. Телефонуйте щоп'ятниці о 19:40 на телеканалі «Рай». У нас в прямому ефірі зустріч з міським головою Русланом Марцинковим. Пане Руслане, дякую за вичерпну відповідь і до наступної п'ятниці. На все добре. Хай нам щастить.